Колекцію листівок, виконаних у техніці клаптикового шиття, можна побачити в залах Закарпатської обласної бібліотеки в Ужгороді. Її зібрала майстриня цього текстильного напрямку Ірина Лукашенко. Оця картка, вона прислана із Англії. Це моя Галя, там Ковчан живе. Вона українка, але живе в Англії. Так? Ця картка, вона з Африки, з Малабо. Так. Це з Германії. Оригінальність у тому, що листівки не з традиційного паперу, а з тканини і виконані в різних рукодільних техніках. Сама Ірина працює у стилі печворк. Спочатку створюється якийсь топ, як це кажуть, то, що я хочу зобразити. Да? Оце береться топ, потім ущільнювач, ну і там вже такі технічні всякі моменти. От. Тобто техніки немає одної техніки, бо їх дуже-дуже багато. Якраз на цих листівках технік безліч. Майстриня обмінюється листівками з однодумцями близько 13 років. Спілкуються, обговорюють теми робіт на форумі сайту. Його своїй Ірині подарував чоловік на свято. Була проблема на 8 березня, що подарувати нашим любимим жінкам. І ось ми подумали з чоловіком і другої Ірини і вирішили зробити для наших дівчат такий подарунок на 8 березня – побудувати сайт. Саме цікаве, що сайт був зроблений не професійно, абсолютно. Ми взяли самовчитель побудови сайтів і самі вручну написали цей сайт. Дехто з відвідувачів виставки відкрив для себе клаптикові листівки як нове мистецтво. Велика, напевно, фантазія має бути для того, щоб зробити і кожному клаптику бачити щось і зробити з нього мистецтво, коло якого можна роздумовувати, і кожна листівка має якийсь сюжет, тему, біля якої можна роздумовувати, крім того, що це красиво, естетично, ще і надихає на роздуми певні. Виставку можна побачити в Закарпатській обласній бібліотеці. Вона триватиме упродовж 2 тижнів.